Вічна пам'ять загиблим, здоров'я та наснаги живим. З нагоди 10-ї річниці з моменту заснування полку «Азов», яку відзначатимуть 5 травня, у Рівному відбулися урочистості. Віддати шану полеглим, відзначити знаменну дату та вкотре нагадати громадськості про важливий внесок азовців у нашу спільну перемогу зібралися керівництво міста та області, силові структури, рідні бійців та небайдужі рівняни. Герої не вмирають, вони живуть у кожного. Легендарний «Азов» було засновано ще у травні 2014 року. З тих пір і до сьогодні вони невпинно обороняють нашу країну у найгарячіших точках фронту. Битви за Маріуполь, Іловайськ, Мар'їнку та інші українські населені пункти, їхня незламність та сила духу принесли їм бойову славу та викликали страх у противника. Тепер вони взірець для кожного з нас. Втім, на жаль, обходиться не без втрат. Лише під час боїв за Маріуполь загинули щонайменше 300 азовців. Серед них і наші рівненські хлопці – 25-річний Віталій Семчук та 22-річний Костянтин Друзь. Символічно та вже традиційно другий рік поспіль пам'ять героїв «Азову» вшановували біля їхнього стінопису. Попри юний вік, обидва добре розуміли, якою ціною нам дається наша свобода, та обидва за неї заплатили найдорожчим – власним життям. Мама загиблого Віталія із позивним «Рут» Ліда розповідає, «Азов» для сина був не просто місцем, де він ніс службу. Він сказав, що це, мамо, мій вибір, моє життя, мій вибір, я мушу бути там. І служив із 2017 року в полку «Азов». Жив «Азовом». «Азов» – це приклад для всіх, як потрібно любити свою батьківщину, захищати її до останньої краплі крові, виховувати майбутні покоління на їхньому прикладі. Вшанувати пам'ять полеглих та розділити знаменну дату із азовцями прийшло чимало небайдужих рівнян. Дехто з присутніх переконує, пам'ять про героїв має жити вічно. Втім, не менш важливо й допомагати тим, хто боронить нашу країну і нині. Донатити найбільше, тому що спілкуючись, зокрема, з хлопцями, які там, які постійно розповідають, як їх там криють і всім підряд, що потрібна допомога, більше донатити. Не всі, на жаль, розуміють зараз до кінця ту ціну, яку вони там віддають, і життя своє, і час з родиною, який вони не проводять, своє здоров'я. Тому треба це все цінувати і найбільше допомагати. Вшановували пам'ять азовців хвилиною мовчання та покладанням квітів. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакерзяна, всіма силами намагаються не лише віддавати шану загиблим, але й підтримувати родини наших хлопців. Це два товариша, вони є почесними громадянами міста Рівного. Дійсно віддаємо шану їм і таким чином намагаємося зробити так, шанувати їм, ті, хто віддав своє життя, і ті, хто сьогодні боронить нашу державу. І особливо тих людей, які перебувають в полоні. Тобто ми чітко розуміємо, що наш обов'язок не забувати цих людей, пам'ятати, яка ціна. При потребі так само йде він на зустріч, на допомогу. Я вважаю, що їх потрібно підтримувати, особливо в такі тяжкі часи, коли йде війна, вони бачать, наскільки ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших полонених на Майдані, проважаємо наших героїв. Тому потрібна їм підтримка, їх саме родичам, саме в такі важкі часи. Софія Капінос та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.